питання того, що війна не закінчиться завтра, післязавтра, і не треба чекати кінець війни. А ви це добре розумієте, так? Я для себе вирішила, що війна буде тривати усе моє життя. Все. Оце цікава думка. Просто я для себе вирішила. І неважливо, я проживу або декілька місяців, або ще довго до старості. Все, тому що мені набридло чекати. Я перші півроку чекала, що коли все закінчиться, влітку закінчиться. Я чекав 2-3 тижні. Теж 2-3 тижні. Тому я проходжу курси тактичної медицини. Це як надати першу домедичну допомогу. Якщо щось трапиться, як накласти собі турнікет, як зробити тампонаду. Це протокол, американці розробили протокол. Кожен українець має навчитися надавати першу домедичну допомогу. Також в ідеалі володіти зброєю.